А сейчас перенесемся в кулуары. Услышим главу радикальной партии Олега Ляшко. Декларували свої статки, своє майно за прозорість державних реєстрів власності, рухомої, нерухомої тощо. Ми вважаємо, що це ключове після Революції Гідності. Суспільство змінилось, має змінюватися державний чиновник і має змінюватися люди. Тому я вітаю те, що закінчився процес декларування державними чиновниками. Це дуже важливо, хоча всі докладали зусиль до того, щоб завалити цю систему електронного декларування. І ми по результатах побачили, що недаремно хотіли завалити цю систему, тому що багато хто, напевно, не хотів оприлюднювати те, що він має. Важливо, що це відбулося, але як бути далі, як рухатися далі? Ми вважаємо, що тепер абсолютно достатньо роботи для НАЗК і для НАБУ. Нехай тепер беруть кожну декларацію. Ми наполягаємо на тому, щоб всі декларації, які були оприлюднені державними чиновниками, щоб всі вони були промоніторені, перевірені на предмет відповідності задекларованих доходів реальним доходам. Тому що в мене є підозра, що багато із тих цифр, які намальовані в деклараціях, вони взяті з повітря. Можливо, це навіть легалізація майбутніх хабарів, бо по великому рахунку сьогодні немає жодної відповідальності за подачу недостовірних відомостей. Ця відповідальність стосується лише з 2015 року. А як бути до 2015 року? Це не риторичне питання. Я вважаю, що це відповідь на це питання мають дати в тому числі законодавці. Готуючи свою декларацію, я підготував, спеціально взяв за останні 10 років свого депутатства. Нагадаю, я народний депутат України із березня 2006 року. Я за 10 років свого депутатства взяв всі свої офіційно задекларовані доходи. Офіційно задекларовані доходи, які були мною оприлюднені в письмових деклараціях, і сплачені з них податки. От я оприлюднюю цю інформацію для того, щоб у кожного з вас по роках, по кожному року розписані ці доходи, щоб кожен з вас мав можливість перевірити їх. Нам немає чого ховати. Це принципи нашої діяльності, відкритість і прозорість. Я сподіваюся, що кожен народний депутат так само по роках, по джерелах доходів покаже, звідки вони взялись. І не тільки народний депутат, а кожен державний чиновник, який подав свої декларації. Але я вважаю, що декларування лише державними чиновниками – це половина справи. Не може бути чиновників, які роблять вигляд, що вони чесні, а всі інші не декларують. Нагадаю, стаття 67 Конституції України передбачає обов'язок декларування доходів кожним громадянином України. Усі, я цитую статтю 67, усі громадяни України щорічно подають декларації про свій майновий стан та доходи. Ми вважаємо, що декларування, яке здійснили державні чиновники, це перший крок. Наступний крок має бути нульова декларація. Давайте визнаємо чесно. 25 років в країні будували суспільство несправедливості, олігархічний лад, де десяток сімей мали все, мільйони українців в конвертах отримували заробітну плату. Хто крутився як міг, так і заробляв. Революція Гідності підвела риску під цим минулим періодом. Для того, щоб бути чесними, для того, щоб мати суспільство, де платитимуть податки, ми переконані, треба легалізувати через нульову декларацію всі статки, за винятком статків, здобутих корупційним шляхом чи в результаті насильницьких злочинів. Якщо людина, бізнесмен, платив своїм працівникам зарплати в конвертах, тому що були драконівські податки, у нього не було іншого виходу. Оці заплачені в конвертах зарплати і доходи мають бути легалізовані. Це внутрішній ресурс для нашої економіки. Коли мільярди доларів, які сьогодні люди тримають під подушками, які в них офіційно не задекларовані, щоб вони мали можливість їх задекларувати. Ми вважаємо, що сьогодні це шанс для суспільства змінитись. Це шанс, те, що сьогодні відбувається, змінити країну. Почали з чиновників, показали кожен, що має, якщо показали, тому що я не впевнений, чи все показали. І це вже завдання НАБУ, НАЗК і інших правоохоронних органів, на утримання яких ми даємо мільярди, які отримують по 80, по 100 тисяч зарплати. Хай промоніторять і перевірять, чи все показали, чи відповідає спосіб життя тому, що показали, тим статкам, які показали. Бо коли хтось показує нулі і нічого немає, то кожен може показати, у чому ходить, на чому їздить, куди літає і як живе. Це шанс
суспільству змінитись. Але неможливо змінити суспільство, декларуючи лише статки чиновників. Кожен має їх декларувати. Бізнесмени, кожен громадянин має декларувати. Ми вважаємо, що лише це дасть можливість реально змінити суспільство. Тому що коли хтось там спостерігає за тим, як живе чиновник, а при цьому сам отримує зарплату в конверті, а підприємець не платить податки, мотивуючи тим, що високі податки, то вони не мають морального права вимагати чогось від інших, коли самі не платять податки. Коли розказують, що високі податки, я хочу нагадати, минулого року ми вдвічі зменшили ЄСВ з 34 до 18%. Для чого знижували єдиний соціальний внесок? Для того, щоб легалізувати зарплати. Чи легалізувалися ці зарплати після двічі зниженого ЄСВ? Ні. Їх як продовжували платити в конвертах, так і платять. Але більше стали заробляти тіньових грошей за рахунок того, що менше платять податків. Саме тому ми наполягали, що одночасно із зниженням ЄСВ має бути вдвічі піднята мінімальна зарплата. Для того, щоб не могли платити менше визначеного законодавчого мінімуму. Тому якщо хочемо жити чесно, а я особисто хочу жити чесно. І саме тому чесно показав все, що в мене є. І обґрунтовую це, ось, кожен може перевірити. За 10 років задекларовані мої доходи і вчорашню декларацію, яку я подав. Відмінностей майже немає. Так от я хочу жити чесно. Але я хочу, щоб чесно жили всі. Я думаю, що так само громадяни хочуть, щоб чесно жили всі. Щоб кожен платив податки, не прикриваючись, що вони високі чи невисокі. Щоб кожен легальний спосіб заробляв. Давайте, якщо говоримо про чесність, шановні мої українці, так давайте всі будемо чесними. Не може бути чесний Ляшко і нечесні інші. Тому що тоді Ляшко не буде чесним. Тоді і всі інші не будуть чесними. То скажіть чесно, скільки коштувало вироб? Не зрозумів. Вироб у вашій декларації. Вони безцінні. На превеликий жаль, вони не годують сьогодні українців вила, але вони безцінні. Я сподіваюся, що колись прийде той час, коли вони будуть реально коштувати, люди будуть заробляти собі на життя, селяни. Саме тому ми наполягаємо на тому, щоб в бюджеті наступного року було збережено спецрежим оподаткування для сільгоспвиробників. І ще дуже важливо, перед тим, як будуть запитання, я готовий відповісти на всі запитання, я хотів би ще сказати одну дуже важливу річ. Чому суспільство так реагує на оприлюднені чиновниками декларації? Тому що це величезне розчарування суспільства. Коли суспільство бачить, що політичний клас живе як вареники в маслі, а мільйони українців не зводять кінці з кінцями. Чому так? Тому що мізерні мінімальні зарплати, мізерні пенсії. Що пропонує радикальна партія? Ми говоримо про те, що разом із чесністю має бути радикальна зміна економічної політики в державі. Треба підвищувати людям зарплати і пенсії, щоб не було того величезного розшарування між більшістю людей і політичним класом. В контексті нової економічної політики ми минулого тижня зареєстрували в парламенті законопроект про внесення змін до Конституції України. За один день ми зібрали 175 підписів народних депутатів України, де ми пропонуємо змінити 99 статтю Конституції України і покласти на Національний банк обов'язок сприяння реалізації потенціалу довгострокового економічного зростання України, забезпечення цінової і курсової стабільності грошової одиниці, помірного рівня довгострокових відсоткових ставок та сприяння максимальній зайнятості населення. Не може бути розвитку економіки, коли у Євросоюзі кредити беруть під 3%, а в нас під 30%. Тому якщо ми хочемо, щоб був середній клас в країні, ми маємо дати дешеві і довгі кредитні ресурси. Сьогодні Національний банк каже, що це не мій обов'язок, що ми за це не відповідаємо. Ми хочемо змінити Конституцію для того, щоб вони за це відповідали. Для того, щоб був їхній обов'язок давати дешеві кредити в економіку. Коли нам розказують про те, що люди не довіряють банкам і тримають свої кошти під матрасом, а хіба дивно, що вони тримають свої кошти під матрасом? Хай підкаже хто-небудь, який банк віднести гроші.
Щоб бути впевнений, що через півроку ти звідти зможеш узяти свої гроші. Що цей банк не грохнеться, що Гонтарєва його навмисно не збанкрутує, для того, щоб забрати заставне майно, яке є в цьому банку. Хто, можливо, забув, минулого року 80 банків було ліквідовано. Мінімум 4 мільйони українців залишились без своїх заощаджень. Хто після цього піде до банку, коли ти не знаєш, чи буде завтра той банк, і чи будуть твої заощадження? Хто понесе до банку гроші, коли 5% запроваджено податку на доходи від депозиту? Коли людина заробляла гроші, поклала в банк, щоб на старості мати якісь доходи, а з неї ще 5% беруть податку? Тому люди і ховають свої гроші під матрасами. І не треба в цьому звинувачувати людей, а звинувачувати в цьому треба уряд і владу, яка і Національний банк, керівництво, які проводять таку економічну політику. Будь ласка, кого питання? Всім депутатам подали свої декларації, один із них – це ваш однопартієць Юрій Шухевич. Знаєте, чому йому не вдалося? Чесно кажучи, я дізнався з інтернету про те, що Юрій Романович не подав декларації. Я зараз з ним зв'яжусь, з'ясую, чому він не подав. Мені невідомо причини, чому шановний Юрій Шухевич не подав декларації. Можливо, йому цього не вдалося. Ми маємо робити для такої поважної людини, як Юрій Романович, маємо робити скидку. Я розумію, що закон однаковий для всіх. Але з відомих вам причин я допускаю, що неподання Юрієм Шухевичем декларації – це не навмисне рішення, а, очевидно, пов'язано зі станом його здоров'я. Тому ми з цього приводу розберемося і зробимо все для того, щоб Юрій Романович подав цю декларацію. Я сподіваюся, що у випадку із Юрієм Шухевичем ми зробимо виключення, зважаючи на його вік, на його стан здоров'я, і на те, що людина понад 30 років відсиділа в тюрмі за Україну. Крім того, я думаю, що йому просто немає чого декларувати. Але ще раз наголошую, ми розуміємо, що закон один для всіх, і цей закон має виконувати кожен державний чиновник, якого це стосується. Хіба це таємниця? Якщо ви знайдете можливість і час, піднімете мої інтерв'ю, я про це завжди казав упродовж багатьох років, я справді збираю монети, випущені Національним банком України. Не всі, бо на всі в мене не вистачає можливості, але ті, які є, я збираю. Я займаюся колекціонуванням монет більше 20 років. Перша українська монета була випущена в травні 1995 року на Московському монетному дворі. Це монета присвячена до 50-річчя перемоги у Другій Великій Вітчизняній і Другій світовій війні. З того часу почалось моє захоплення нумізматикою. Крім монет, я колись збирав галстуки, зараз уже не збираю, і збирав окуляри, теж не збираю. Будь ласка, не всі зразу. Я ще раз повідомляю, будь ласка, я виставив це в себе на сторінці в Фейсбуці, кожен з вас має можливість взяти цю таблицю. Я для вашої зручності і для зручності громадян України по роках, за 10 років свого депутатства, розбив по кожному року свої доходи, які в мене були задекларовані, і з них сплачені статки, податки. За 10 років загальна сума доходу, який я отримав, 12 мільйонів 800 тисяч 435 гривень 40 копійок. Якщо порахувати цей загальний сукупний дохід за 10 років в перерахунку на курс долара на момент отримання, загалом за 10 років я отримав 1 мільйон 250 тисяч доларів 775 і 13 центів. Це загальний дохід за мої 10 років. Я зрозуміло, що частина цих коштів була потрачена. Я людина доволі заощаджена. Я заощадлива, і тому частину коштів, як і кожен українець, я зберігаю. Крім того, я хотів би наголосити, це за останні 10 років. Я працюю з 13 років.
самого дитинства працюю, і зрозуміло, що в мене є доходи і заощадження до мого депутатства. Але лише за період депутатства я продемонстрував ті цифри, які були мною отримані. Що стосується, чому я ці кошти не тримаю в банку, я відношуся до числа тих 80% українців, які, вибачте мене, але я справді не довіряю банківській системі. Тому що я бачу, і кожен українець бачить, я зустрічаю щодня біля Верховної Ради потерпілих вкладників, які повірили, віднесли свої гроші в банк і сьогодні не можуть їх отримати. Саме тому ми зареєстрували з моїми колегами законопроект, щоб збільшити суму відшкодування за рахунок державного бюджету потерпілим вкладникам. Сьогодні вони можуть отримати максимум 200 тисяч гривень. Ми пропонуємо 400 тисяч гривень, щоб кожен вкладник мав можливість отримати у випадку втрати свого вкладу. Я зроблю все для того, щоб українці довіряли банківській системі. Але для цього треба, перше, ми пропонуємо змінити Конституцію, де покласти на Національний банк обов'язок економічного зростання, працевлаштування українців, помірні процентні ставки по кредитах. Ми вимагаємо відставки голови Національного банку Гонтаревої, тому що ми переконані, що її політика якраз і призвела до того, що 80% українців не довіряють українським банкам. Тоді, коли довірятимуть банкам українці. А як довірятимуть, якщо навіть банків і захищаючи банки гроші? Можливо, ви ще раз. По-перше, це моє право, де мені тримати мої кошти. Я їх не вкрав, якщо я вкрав, посадіть мене в тюрму. Я звертаюсь до НАЗК, я звертаюсь до НАБУ. Я вимагаю перевірити кожного чиновника декларації, включно з моєї. Все, що написали, перевірте, де взяли. Заробили, чи вкрали, чи намалювали зі стелі. Якщо не відповідає доходи, тому що задекларовано, відповідальність 2 роки тюрми. Це перше. По-друге, я такий же українець, як кожен з нас. І це моє право, де мені тримати мої гроші. Якщо я не довіряю банкам, це моє право не довіряти. Але як народний депутат, як державний діяч, я хочу зробити, щоб українці довіряли банкам. Саме тому ми пропонуємо зміни до Конституції. Саме тому ми вимагаємо відставки Гонтаревої. І от коли будуть умови, коли люди братимуть кредити під 3% в банках, коли банки не валитимуть кожен день із штучних причин, коли вкладників і юридичних осіб не обкрадатимуть, от тоді я довірятиму банкам. Сьогодні, на жаль, вибачте, але не довіряю. Як я вже сказав, відношусь до тих 80% українців, які не довіряють банкам. Да, неприємно, що стільки людей не довіряє. То це вина чи я, моя, чи українців, які не довіряють банкам? Чи вина керівництва Нацбанку, чи вина держави, які довели до того президенту вчора ради тримати гроші в банку? А ви звернули увагу, в якому банку він тримає гроші? У своєму банку? У мене немає свого банку, тому я не можу в своєму банку тримати гроші. І в президентському банку я не хочу тримати гроші. Я хочу в любому піти банку, покласти гроші, бути переконаним, що завтра у випадку необхідності я матиму можливість їх зняти, а не мої гроші пропадуть, як кожного українця, а потім нам дадуть подачку 200 тисяч гривень з державного бюджету, коли в людей позабирали всі їхні статки їхнього життя. Дякую за запитання, але про це все написано в декларації. Якщо ви зайдете на державний реєстр декларацій, ви все це прочитаєте. Минулого року я продав гараж і продав машину. І саме це є кошти від відчуження майна. Що стосується оренди будинку, офіційно договір оприлюднений в реєстрі правочинів. Ми голосували за всі закони, які відкривають реєстри правочинів. Кожен з вас має можливість зайти в інтернет, в реєстр правочинів і прочитати. Договір оренди будинку, який я орендую, я сплачую для нього, за нього 20 тисяч гривень щомісяця. Чому я там живу? Через сімейні обставини. Мені, значить, так треба, щоб я там жив. Будь ласка, ще в кого питання? У жодному випадку я не вважаю, що заповнення електронних декларацій це має бути фарсом. От коли Туш Камельничук пише, що в нього 1 трильйон гривень готівки і при цьому розказує, що він пожартував, за такі жарти передбачено 2 роки тюрми. А
Два роки тюрми. Чому я задекларував вила, я вже відповів. Тому що я вважаю, що ті вила, які є символом партії, які є селянським знаряддям і водночас грізним попередженням для влади, вони безцінні. От для мене вони безцінні. В декларації написано майно, яке в твоїй власності, яке становить вартість більше ніж 120 тисяч гривень. От я вважаю, що вила безцінні. Саме тому я їх задекларував. І я переконаний, що такі вони є. Так продолжает Олег Ляшко рассуждать о декларациях и о том, что он задекларировал в качестве своего имущества.